добре. Про головні події п'ятниці, 15 серпня, вже готові розповісти кореспонденти служби новин. Мене звуть Анастасія Мусатенко. Вітаю. Говорити будемо про таке. Вони їдуть стежити за порядком. 5 екіпажів працівників ДАІ з Кіровоградщини вирушили в зону АТО. Кому це потрібно? В Кіровограді вночі палала кав'ярня. Власник каже, це підпал. Малевич був неправий. Цю думку своєю виставкою хоче довести кіровоградський художник. Далі про все в подробицях. З двома загиблими героями сьогодні прощалися в Кіровограді. Молодший сержант Віталій Петрович та рядовий Роман Крадужон, бійці 34-го батальйону територіальної охорони. Віталію Петровичу було 33 роки, Роману Крадужону – 36. Вони пішли служити під час першої хвилі мобілізації. Загинули 13 серпня під час вогневого обстрілу з мінометів та ракетних систем у сутичці із сепаратистами під Горлівкою. Попрощатися з героями прийшли близько півтисячі людей, рідні та близькі загиблих, товариші по службі і небайдужі кіровоградці. Віталія Петровича поховали у Кіровограді на Рівнянському кладовищі, Романа Крадужона у Великій Северинці, де він мешкав. Україна покликала на допомогу, вони не стали чекати запрошення. Вони добровільно прийшли, військомати стали до строїв батальйону територіальної оборони. Виконуючи завдання, вони з честю загинули. Я співчуваю сім'ям загиблих, але вірю, що їх смерті були недаремними. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили кіровоградця бійця 79-ї аеромобільної бригади Юрія Власенка. Він був добровольцем і записався до війська, щойно розпочалась мобілізація. Він загинув 3 червня у бою під Красним Лиманом на Донеччині. Колона спецпризначенців потрапила у засідку терористів. Юрій разом із комбатом були у головній машині. Вони викликали вогонь на себе, доки вся колона не розгорнулася в бойовий порядок і не змогла захищатися. Десантникам вдалося відбити атаку, проте ціною двох бійців. Орден вручили матері Юрія Власенка. Почесну церемонію провели на підприємстві, де вона працює. Складність ситуації полягає в тому, що Юра був тричі поранений і навіть в такому стані він продовжував вести бій. Від отриманих травм він загинув. Попросити всіх пам'ятати цей подвиг і по можливості надавати допомогу цій родині. Світлана Ніколаївна на підприємстві працює з 1975 року. Син старший працює теж в нас на підприємстві. Дуже порядочна сім'я. Добросовісна, чесна, благородна. Все, що можна хороше сказати, можна сказати за цю сім'ю. Звісно, будемо допомагати матеріально і морально. Кіровоградські даївці слідкуватимуть за порядком на дорогах у зоні АТО. Сьогодні на схід країни відправили 5 екіпажів. Загалом на завдання відправилося 15 чоловік із різних підрозділів Державтоінспекції. Перед відправленням правоохоронці отримали інструкції від керівництва. За християнською традицією усіх хлопців благословили священнослужителі. Спеціально для них привезли ковчег із мощами святих Захарія та Єлизавети. Освятили й автівки, на яких доведеться нести патрулювання в гарячій точці. Проводжати чоловіків у дорогу прийшли рідні й колеги. Сьогодні ми провели на схід країни, там де проводиться антитерористична операція, групу у складі 15 чоловік. Ми вже відправляємо третю групу. Машину для військових придбали кіровоградські благодійники. Вже незабаром на пікапі Міцубіші їздитимуть наші бійці в зоні АТО. Забрати машину з особливими номерами приїхало двоє вояків. Вони випробували швидкість автівки, а потім встановили у кузові кулемет. Транспортом військові задоволені, кажуть, авто швидке і маневрене. На ньому зможуть відправлятися в розвідку, транспортувати бійців та виїжджати на поле бою. Військові перевірять, як працює кулемет, і вже на новій автівці повернуться в зону АТО. Его можно использовать как многоцелевой автомобиль, так как мощное оружие на нем устанавливается. И в факте это не только вот такое оружие можно установить. Есть АГС-17, такой, это гранатомет. Он очень эффективен для зачистки. Знаю о потребностях нашей воинской части, с которой уже давно дружим, которые помогаем, чем можем. Решили с компаньонами сброситься и приобрести автомобиль для нужд нашей армии, потому что хоч чим-то ми завжди рядом, і чим можемо, ми завжди поможемо.
Нічна пожежа. Відкрите менше року тому в центрі міста кафе «Два кофі» зайнялися вночі. За словами охоронця сусідньої кав'ярні, заклад підпалили невідомі, кинувши туди коктейль Молотова. Подробиці в сюжеті. Пожежа сталася близько третьої ночі. На відео з камер спостереження магазину, що неподалік кафе, видно, як двоє людей кидають щось в сторону кав'ярні і тікають. На літньому майданчику кафе щоп'ятниці небайдужі кіровоградці відправляли листи військовим в зону АТО. Збирали для них кошти, а діти приносили малюнки. Організатор акції каже, сподівається, що проведення заходів у кав'ярні не стало причиною підпалу. Я не можу, напевно, сказати, але якщо це якось пов'язано, то це дуже прикро, що в нашому місті є люди, яким це якимось чином може заважати. Ну і якщо це справді пов'язано, це має довести міліція. Власне, кав'ярні ж версію підпалу сепаратистами відкидає. Я сумніваюся, тому що не так багато діяльності. Звісно, ми в центрі знаходимося, все що угодно можна думати, але це слишком велике значення. Хто міг підпалити кафе, не має жодних припущень, але впевнений, підпал спланований. Вони були підготовлені, вони були в капюшонах. Вони медленно йшли, швидко бросили і швидко убіжали, тому вряд ли це була шутка. Кіровоградські рятувальники говорять, поки що версії займання відпрацьовують. Що саме могло стати причиною займання, не говорять. В інтересах слідства коментарів поки що ми не даємо, тому що проводиться перевірка, експертизи тощо. Власне, кав'ярні написав заяву в міліцію. Правоохоронці поки що вивчають матеріали справи і шукають ймовірних підпалювачів. На даний момент вилучене відео, зараз його вивчають. І після цього ми можемо казати вже, хто зробив, мав чи там місце підпал, чи не мав. Перші висновки правоохоронці обіцяють зробити після проведення низки експертиз. Яна Семенюк, Анастасія Діденко, «День за днем». Гроші на відпочинок двоє чоловіків протягом двох місяців обкрадали квартири в Знам'янці та Олександрії. Підсуплене продавали, а отримані кошти витрачали на розваги. Затримали злодіїв у сусідній області, куди чоловіки подалися на море. 35-річні порушники вже мають судимості та пристрасть до наркотиків. Працювали за схемою. Спочатку знаходили помешкання, господарі яких поїхали з міста надовго, і потім проникали в оселі. Зламали ріжку на вікні, видавили окошко, залізли в квартиру, украли драгоценності, гроші. З гроші драгоценностями розпорядились по личним нуждам. За два місяці злочинці обікрали 9 квартир. В останньому помешканні, яке пограбували, жили заробітчани. В квартирі злодії знайшли сейф, зламували його протягом 2 днів. Зразу вже приїхав сюди зять мій, визвали міліцію. І, значить, в присутності міліції вже зайшли, подивилися, виявили, що зник сейф, в якому були гроші і коштовності. Награбованого злочинцям вистачило на поїздку на море, проте відпочинок виявився нетривалим. Були затримані двоє місцевих жителів, раніше засуджені за скоєння квартирних крадіжок, які викриті в скоєнні крадіжок з квартир, частково вилучено вироби з золота та інших дорогоцінних металів, а також деякі речові докази по іншим квартирним крадіжкам. На даний час триває слідство. Злочинцям загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Яна Семенюк, «День за днем». Київські проти кіровоградських. До офісу кіровоградської фірми учора увійшли кілька чоловіків спортивної статури. Вони назвалися співробітниками столичного СБУ. Керівництво пред'явило ухвалу Печерського районного суду на вилучення інформаційних носіїв компанії, яка винаймала кілька приміщень за адресою офісного центру. Адвокат підприємця вважає, візитери порушили закон. На місці події побувала наша знімальна група. Заходіть, заходіть, тут преступлення зараз відбувається. Вот это товарищ сейчас, это представляется СБУ Киевский. Потрапити до орендованого приміщення нашій знімальній групі виявилося нескладно. Складніше було відзняти те, що відбувалося там. Кілька чоловіків намагалися закрити об'єктив камери руками та блокували оператора. Свої дії пояснювали слідчими діями, які проводяться тут. Ми в групі, яка проводить слідчі дії. Дісталося і місцевому журналістові інтернет-видання Валерію Лебідь. Я спокійно зайшов з планшетом в руках і
Ну, намагався дізнатися те, що я ви, в принципі, що це за люди, попросити посвідчення. Натомість мене почали вирвати планшет з рук, хапати мене за руки і виштовхувати з приміщення. Директор підприємства, куди завітали гості, не розуміє, чому його фірма впала в око людям, нібито причетним до української спецслужби. В ухвалі написано, дійсно, указується юридичний адрес, по якому ми знаходимося, є перечень підприємств, собственно, по которым, их тут много очень, которые имеют отношение, так понимаю, к делу какому-то, но, собственно, мы к ним никакого отношения не имеем. Мы аутсорсинговая компания, 100% наших клиентов – заграничные клиенты. Насколько я понял, представители СБУ это поняли, но, тем не менее, не как бы сказали, что это их дело, они должны все равно какие-то формальные вещи произвести, и, собственно, начали выкручивать диски. Скажите, пожалуйста, вы уверены, що це сотрудники СБУ? Ні, я не впевнений в цьому. Незважаючи на протести директора, візитери почали викручувати жорсткі диски із системних блоків. У них не було своє оборудовання, нашим кухонним ножом викручували жорсткі диски. Адвокат Транслателу вбачає в діях чоловіків порушення чинного законодавства. Ухвала видана на слідчого Кувачова ДВ, це слідчий СБУ України в місті Києві та Київській області. Цієї особи тут немає і ніколи не було. Але обшук, тим не менш, якщо це можна назвати обшуком, цей розбійний напад, вони проводять. Як ви бачите, понятих просто немає. Тобто вони зайшли і самі собі повикручували ці жорсткі диски. І зараз намагаються знайти якихось людей, яких зробити понятими, хоча ті люди фактично нічого не бачили і нічого підтвердити по суті не можуть. У результаті двох понятих таки знайшли. Гості зі столиці вилучили 17 жорстких дисків. Поки адвокат готує звернення до відповідних інстанцій, Олександр Бондаренко наразі підраховує збитки. Урон колосальний. Ми аутсорсингова компанія, яка займається переводом і локалізацією програмного забезпечення. І, собственно, навіть задержка на кілька годин. І, собственно, я питався об'яснити товаришам. Вона для нас дуже критична. Дізнатися, чи дійсно візитери працівники СБУ, вияснити поки не вдалося. Прес-служба СБУ Кіровоградщини ситуацію не коментує. Ігор В'юн, Анастасія Діденко, «День за днем». Кіровоградська Венеція. Вночі на вулиці Комарова, 15, стався порив водопроводу. Вода тече з-під землі, прямо по дорозі, перед під'їздами житлового будинку. За словами місцевих мешканців, порив стався близько опівночі. За цей час вони неодноразово викликали аварійну службу, проте на виклики комунальники так і не з'явилися. Дніпро-Кіровоград, запевняють, аварійну ділянку замінять вже незабаром. Це вже ремонтували. І це після ремонту. Вон що, вони хомут там поставили, а треба трубу ставити, а не хомут. І воно опять прорвало. Ну, хорошо, що це зараз, а не зимою. Враховуючи те, що минулий місяць вже була така ж аварійна ситуація, значить, зараз заплановані роботи, будуть придбані матеріали, і на протязі неділі, у всякому випадку, до кінця серпня місяця, ми виконуємо заміну дворового воду на нову поліетиленову трубу. Мистецтво не капітулювало. Саме це твердження своєю виставкою намагається довести кіровоградський художник Павло Пузир. Експозицію під назвою «Капітуляція проєкту 0-10» він презентував обласному художньому музею. Експозиція налічує 20 полотен, написаних за останні 4 роки. Виставку, каже автор, організував, аби довести, що мистецтво продовжує розвиватися. І цим самим спростувати твердження авангардиста Казимира Малевича про те, що мистецтво вже померло. Свої картини Павло Пузир протиставляє чорному квадрату, який за задумом Малевича ставив крапку на мистецтві. Картину він представив майже 100 років тому на виставці футуристів під назвою «0-10». Цим чорним квадратом він хоче сказати, ну там дуже багато було толкувань чорного квадрату, перше, що він хоче сказати, що сучасному мистецтву, на сучасному мистецтву поставлена дуже велика крапка. І що сучасне мистецтво, якщо воно буде розвиватися, воно все буде брати тільки із того, що вже було в минулому. Але я хочу сказати, що мої роботи, можливо, це пошук, і де люди можуть знайти щось нове, можливо, це пошуки чогось нового, і що сучасне мистецтво, воно не закінчується. Така виставка відбулася 100 років тому, практично у 1915 році. І ось як на сьогодні художники відчувають себе в мистецтві і мистецтво як пропагують на сьогоднішній день. Тобто ці проекти, можливо, націлені на те, як сприймають художники сьогодні, 21 століття, мистецтво і себе в мистецтві.
Тим випуск новин сьогодні завершуємо і побачимося в програмі «Тема дня». У нас у гостях Тетяна Кучерява, яка опікується тваринами безпритульними в Кіровограді із товариства «БІМ».